У Миколаєві після карантину відновили роботу 63 навчальні заклади. Вчора на проспекті Центральному під колеса авто потрапив пішохід. Від отриманих травм чоловік помер. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії для вас працює Володимир Степанов. Добрий день. Протягом випуску на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції, а також посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У Миколаєві 63 навчальні заклади відновили роботу після карантину. Про це повідомляє управління освіти міської ради. Станом на сьогодні, 11 лютого, карантин продовжено у 8 школах. Вимушені канікули триватимуть до покращення ситуації, пов'язаної із захворюваністю на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Стосовно відновлення навчання ще в 3 міських школах, рішення буде прийнято найближчим часом. Вчора близько 20:00 на проспекті Центральному внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинув пішохід. 39-річний водій автомобіля «Шкода», рухаючись по проспекту Центральному від вулиці Садової в напрямку вулиці 3 Слобідська, здійснив наїзд на пішохода, який перетинав проїзну частину в невстановленому місці. Від отриманих травм 59-річний чоловік помер до приїзду швидкої. Слідчими розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 286 Кримінального кодексу «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Стаття передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами. Призначено проведення експертиз. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Фотозони, ярмарок із смаколиками та спецтехніка. У Миколаєві напроти Каштанового скверу відбувся благодійний ярмарок «Твори добро, бро». Благодійний ярмарок на допомогу маленькому миколаївцю Патрику. Це маленький хлопчик, якому 1,5 роки. І за свої 1,5 роки він вже пережив 3 дуже тяжкі операції. 2 на серце і 1 на легкі. І після цих операцій дали ускладнення на слух. І мальчик зараз не чує нічого. Йому терміново треба робити операцію на вуха, щоб повернути слух. Ця операція коштує 50 тисяч доларів. Роблять за кордоном таку операцію. Є рахунок у батьків. І, до речі, ми вже зібрали 36 тисяч, 34 тисячі. Залишилось ще 16 тисяч. Тобто ми досягаємо нашої мети. Долучились до благодійного ярмарку молодіжні організації, співробітники головного управління ДСНС України у Миколаївській області та поліцейські. Ми долучилися до благодійної ярмарки «Твори добро, бро» на допомогу маленькому хлопчику Патріку для того, щоб йому зробити операцію. Ми не могли залишитись осторонь даної благодійної ярмарки, тому що ми мешканці даного нашого міста Миколаєва повинні всі один одному допомагати. Якщо ми будемо всі разом, то можливо буде більше добрих людей. Рятувальники не можуть осторонь залишатись, коли у людини є якась справа, в якій можна прийняти участь саме в благодійному напрямку. Не тільки порятунок людей з пожеж на воді, це наша безпосередня участь потрібна, а також і в таких простих буденних ділах для дитини, які дуже важливі і можуть змінити все його життя. Ми випекли імбірне печиво з логотипом 101, і саме таким чином ми приєднаємося до цієї акції. Тобто не тільки візуально, а й ще ті кошти, які саме організатори виручать з цього печива, підуть на лікування дитини. Окрім цього, ще наш колектив також перерахує кошти за своїм бажанням. Кожен рятувальник також до цієї акції приєднається таким чином. Яна Давиденко придбала смаколик та брошку на благодійному ярмарку. Говорить, про акцію дізналась із соцмережі. Я прийшла, щоб взяти посильну участь в зібранні коштів, ну і заодно трошки скупитися на цій ярмарці, тому що ми бачимо, що миколаївців небагато, але, ймовірно, це лише початок робочого часу, робочого дня. В
ви розумієте, що перераховувати гроші на рахунок – це трошки інша історія, ніж коли ти бачиш, що ти віддаєш їх в руки людям, які, до речі, оцінили свій товар куди нижче ринкової вартості. Ярмарок тривав з 12 до 18 години. Всі виручені кошти передадуть батькам хворого хлопчика. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський клуб «Ніко Баскет» цими вихідними зіграв чергові два матчі чемпіонату України серед команд вищої ліги. Підопічні Валентина Бєріснєва приймали команду Сумського державного університету. У першому поєдинку господарі вигравали з різницею у 12 очок, але протягом третьої чверті втратили перевагу. Втім, у заключній чверті миколаївська команда дотисла суперника 79-71. У другому матчі суперники по черзі виходили вперед. Протягом гри лідер змінювався 9 разів. Вирішальною стала остання 10-хвилинка. Як і днем раніше, переможний результат виборов «Ніко Баскет» з рахунком 77-70. На цьому у мене все. Більше новин дивіться о 17:00. Всього найкращого!